науковці Національної академії аграрних наук України йдуть в Новий рік з прекрасними здобутками. Це є селекція тваринниць і рослин, створення сортів, гібридів і надання змоги цим користуватися сільхозвиробникам всіх форм власності в державі. Ми працюємо постійно на підвищення продючості ґрунтів. Це дає велику гарантію нашим сільгоспвиробникам отримати в наступному році ще більше валовиробництво зерна. Ми формуємо тенденції сучасної харчової промисловості. Ми зберігаємо та удосконалюємо українські породи сільськогосподарських тварин. Наші екологічні програми зберігають довкілля. Ми працюємо над тим, щоб українське населення споживало якісну харчову продукцію. Щиро вітаю вас з прийдешнім новим 2022 роком. Бажаю всім вам, вашим сім'ям, родинам доброго здоров'я, добра і благополуччя в новому 2022 році.